У Вінниці оживає стихійна торгівля. З початку року муніципальні поліцаї зловили кілька сотень горе-бізнесменів, які нехтували правилами торгівлі. Переважна більшість, як і годиться, сплатила штрафи, та адміністративне покарання не відлякує стихійників, не надто впливові і правоохоронці. Зі спільного рейду матеріал далі. Стихійники повертаються. 300 протоколів за торгівлю у нестановлених місцях. Такі напрацювання муніципальної поліції за останні 5 місяців. Майже 80% горе-бізнесменів заплатили штраф. Але ним тіньовиків не злякаєш. Вас оштрафую. А хто мені штраф дасть? Я зароблю гроші, ти дознав сюди. Ізимати товар ми не маємо права, тому що ці функції возложені на сотрудників міліції. Ізимається товар, направляється в суд, і далі це рішення приймається суд. Муніципальні ж поліціянти можуть тільки скласти протокол про порушення правил благоустрою. Його відправляють на адмінкомісію. Призначати штраф чи ні, вирішує саме вона. На цю торгову точку по продажу морозива вже склали 5 приписів. А вона і досі працює. У дівчинки ні документів, ні медичної книжки, ні сертифікату якості, ні проточної води. Вона продукт бере руками. Ні перчаток, яких вона бере, у неї взагалі нічого, вона руками грязні гроші бере, і потім вона прикасається до мороженого. І документів ніяких немає. Перчатки є? Я не бачу. Каєтесь. Каєтесь? Да, це не каятися треба. Власник торговельної точки заходився збирати обладнання, тим часом як міліціянт намагався встановити його особу. Бондар. Та не Бондар він. Він не Бондар. Перша фамілія його була Гордієнко. Максим Леонідович дав адрес проживання Тернородського 48. За даною адресою знаходиться завод «Панда». Це вже раз 5, мабуть. Ну, все не ті адреса. Адресат не може отримати копію протоколу, з'явиться на розгляд адміністративного суду в зв'язку з тим, що він не дає правдиві дані. На 3 години маємо право затримати для встановлення особи. Буде затримати? Так, приїдемо в відділ і так буде встановлювати особу. У мене документів які немає. Поки знімальна група записувала коментар правоохоронця, чоловік зник. За результатами рейду не було складено жодного протоколу правопорушення, як і не вилучено продукції, що продається незаконно. Вадим Платов, Олег Литвіцев, телеканал «Віта».